25 депутатів Мукачівської міськради зібралися у сесійній залі на 30-й позачерговій сесії. Єдине питання порядку денного – про заслуховування керівництва ПрАТ «Закарпаттяобленерго», за яке проголосували одноголосно. На минулому позачерговому засіданні сформували робочу групу з подолання енергетичної кризи. До її складу увійшли представники обленерго та міської влади, депутати міської ради, члени виконавчого комітету, керівники комунальних підприємств. Є потреба пом'якшити умови закупівлі генераторів, тому дана група в подальшому повинна розробити відповідне звернення до органів центральної влади. Якщо генератори завезуться, наприклад, за кордон, потужні, так? Ми з вами їх купити не можемо. Ми можемо купити тільки те, що є локалізовано, згідно законодавства, діючого законодавства. Я думаю, це актуальне питання не тільки для нас, а для цілої України. Тому що зараз іде звернення, добре, місцеве самоврядування, ви відповідаєте, ви займаєтеся, а купити ви нічого не можете. Одразу після розгляду порядку денного 30-ї позачергової сесії депутати міськради прийняли рішення в рамках нового 31-го позачергового засідання розглянути ще кілька нагальних питань. Зокрема, внести зміни до програм матеріально-технічного забезпечення. Фінансування для Мукачівського районного управління поліції у сумі 1 050 000 гривень. Заходами передбачено закупівлю генераторів та паливно-мастильних матеріалів. Загальний обсяг фінансування програми зі змінами становить 15 250 000 гривень. Відтак, ще 5,5 мільйонів гривень з міського бюджету виділили для закупівлі генераторів, які буде передано для об'єктів критичної інфраструктури та військової адміністрації. Пропонується збільшити обсяги доходів та видатків на загальну суму 6 550 000 гривень, які спрямувати виконавчому комітету Мукачівської міської ради з метою підтримки покращення матеріально-технічної бази Мукачівського районного управління поліції на загальну суму 1 050 000 гривень та закупівлю генераторів та мастильних матеріалів для забезпечення роботи під час відключень електроенергії виконавчого комітету Мукачівської міської ради. Головне завдання, яке наразі опрацьовує робоча група, це пропрацювання графіків, які б застосовувалися рівномірно для всіх споживачів.